Служащих і послужившого святим правісем і овоцих наших духовних і всіх українців брати. Приносимо пастирі свою стадо молодих Олександрівських і сповідників нашої віри, претерпів судонителі церкви, мучені страждання і священого мученика Петра, і яку слиши побилу. Благодіяння, я же із обильно і зрял єси на всіх рабов твоїх. Припадай мій славословій карні, і всегда, яко милостивий, і сповни во благих желання всіх їх, приліжно молимтеся у слові. Ти великий Бог, і милості дотворящий на милостині за вся християни. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Милості помолимся. Царстві своєм, всегда нині присно і во віки віков. Святішого Вселенського архієрія нашого Бенедикта Папу Римського, всіх єпіскопів католицької церкви, весвященічеський, діаконський, іночеський чин, предержащі, а власти наша і все воїнство, благородних і присно помінаєм їх титори і благодителей святого храма сього, і всіх вас, православний християн, да пом'янет Господь Бог во царстві своїм, всегда нині присно і во віки віков. Amen.
Papu Rímskaho. Любі моє біскопа нашого, ти милавши, правоправивши слово Твоє істине. Да будут милости великого Бога и спаса нашего Иисуса Христа со всеми вами. Помінувши пак і пак, і про Господу помолимся. Господи, помилуй, Господи, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію. Господи, помилуй. Не все совершенно свята, мирна і безгрішна у Господа проси. Подай, Господи. Ангела мирна, вірна наставника, хранителя душ і тілес наших, у Господа проси. Подай, рішені наших Господа проси. Подай, Господи, наші жертви на небесі, на святіся ім'я Твоє, на віднеця сіє Твоє, на буде воля Твоя, як вона Спасибі, Сяй!
присно і во віки віко. Христу Бог духу, нині присно і во віки віков. Воскрес слави Божественной Твоей силою, и не остави нас уповающих на Тя. Мир мирове Твой подаруй церквам Твоим мирам, прилежащим властям нашим, и всем людям Твоим, и яко всякое деяние благо, и всяк дар совершенствующий, исполняй Тебя Отца Святого, и Тебе славу и благодарение поклонение воссылаем Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне пресно и во веки веков. Читаю молитву благословення, освячення води цього джерела. Господу помолимся! Господи помилуй! Боже всемогутний, Отче Господа нашого Ісуса Христа, що єдиний творіш чудеса, яким немає числа, його голос на багатьох водах і води, побачивши, налякалися і затривожилися безодні, та зчинилося багато шуму твоїх шляхів у морі і стежок на численних водах, і скіп твоїх не пізнають. Ти хрещенням єдинородного сина твого, тіленого і щастя на нього Пресвятого Духа в голубинному вигляді і твоїм отцівським словом йорданські струмки освятив єсі, тебе нині ми, недостойні слуги твої, покірно молимо і благаємо, пошли благодать Пресвятого Духа на воду цю, і небесним твоїм благословенням благослови, очисти і освяти її, і даруй їй благодать і благословення Йорданове, і силу, що очищує всі скверні, і зцілює всяку недугу, і проганяє бісів, і всі підступи, і же хитрощі їх. І вчині силою, діянням і благодаттю Пресвятого Духа, щоб вона була всім слугам Твоїм, що її з вірою п'ють, приймають і нею окроплюються, прощенням гріхів, звільненням від терпінь, прогнанням всякого зла, помноженням чеснот, зціленням недух, і домівкам, і всякі місцевості освяченням і благословенням,
vyhnaniam zhubnoho i vsiakoho zlotvorného povítria i s dohúdkom lásky Tvojej, bo Ty blahoslovľa Ježi osviačuješ vse Bože náš, i Tobi slávu vydajemo s jedinorodným Tvojim synom i s presviatými blahým i životvoriaštým Tvojim duchom, není povsiak čas i na výky výčni. Amen.